Полігоном крокують 11-класники школи «Основа». Вони першими розпочнуть навчальні стрільби. Перш ніж взяти до рук зброю, хлопці обов'язково повинні отримати інструкції, як з нею поводитися. Це учням показують на практиці. Ось це предохранитель. Ось він, бачите? Предохранитель. Що ви робите? Ложитесь на неї в бок, даєте магазин, присоединяєте магазин. Ось цим кончиком, бачите, так? Входите в зацеп, передню частину, зацеп. Зайшли. І автомат, і магазин зайшов, ясно. Знімаюсь предохранитель. Після цього школярі одягають каски, бронежилети та отримують набої. Стріляти одночасно можуть лише семеро хлопців. За командою інструктора вони біжать на місце стрільб. Потім у положенні лежачи заряджають автомат і відкривають вогонь. Внимание! Огонь! Відстрілявшись, хлопці біжать на початкову позицію, а на вогневому рубежі їх змінює наступна сімка. Представники центрального військомату розповідають, навчальні стрільби для юнаків – необхідність. Тим паче, коли на сході України йде війна. Для того, щоб вони отримали навички з використання зброї та в подальшому могли їх застосовувати при проходженні служби у військах. І це дуже добре, коли хлопці отримують практичні навики сьогодні, а не там в бою. Я думаю, вони справляться зі своєю задачею, екзамен здадуть на 5. В тому, що склали іспит на відмінно, школярі впевнені. Перш ніж випробувати свої сили на полігоні, вивчали теорію та довго готувалися. В школі ми отримали достатньо хорошу теорію на хорошій базі. Ми ходили в різні школи, де є пневматика, воздушне оружие. Ми там, так сказати, практикувалися. Але зараз ми виїхали перший раз і стріляли вже з бойових патронів. Тобто, це дуже цікаво. А це готуються стріляти учні навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ». У закладі посилена військова підготовка, тому тримати зброю у руках для школярів – звична справа, навіть для дівчат. Втім, вони теж уважно слухають інструктаж, одягають захисне обладнання – та йдуть стріляти. Після стрільб на початковій позиції учні діляться своїми враженнями від навчань. Я дуже боялась, звісно, туди йти, але спробувала, і от як виброс адреналіна, тобто, наступний раз, думаю, не буду боятися вже. Навчальні стрільби на полігоні відбуваються щорічно для випускників усіх шкіл міста. Далі учнів чекає ЗНО. У військкоматі сподіваються, що багато випускників оберуть собі військові виші і в майбутньому будуть захищати нашу країну.